Водохреща під звуки сирен. У центрі Львова освятили життєдайну. Загальноміське водосвяття традиційно відбулося на площі Ринок. Я бився не кресте Боже, і світ просвітився на тобі. Втім, за сучасних обставин усе відбулося скромно. Чин освячення води провели львівські військові капелани, які щоденно моляться в гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла за наших військовослужбовців і духовно супроводжують їх. Нинішнє дійство, кажуть, стало моментом великої єдності. Пам'ятаємо, що ця вода є та, в яку війшов Ісус, з вірою її причащаємося. Пам'ятаємо, що ми є з Богом, ми є непереможні. Хай береже всіх Господь Бог. Христос хрещається. Відтак упродовж дня охочі приходили на площу Ринок, аби взяти свячену воду для своїх домівок. Для цього встановили ось такий резервуар об'ємом 1500 літрів. Та попри повітряну тривогу, святохрещення Ісусом у річці Йордан відбулося усюди, навіть у бункерах. В одному з них нацгвардійський капелан Андрій Сіданич освятив святою водою дітлахів. Малеча незламна і непереможна, зазначив капелан, а ми натомість не пробачимо забраного у них дитинства. А це один із популярних обрядів цього дня – занурення в ополонку. Деякі віряни вважають, що на свято Водохреща вода у водоймах набуває цілющих властивостей, тому її прийнято освячувати, а також купатися в ній. Втім, торік Православна церква України назвала міфом твердження про те, що масові купання на Водохреще є давньою українською традицією, а також заявила, що пірнання в ополонку не змиває гріхи. Така традиція радше притаманна росіянам. Від купання у водоймах просила відмовитися львів'ян і міська влада. Пірнання у крижану воду може коштувати вам здоров'я, додають лікарі. Користь від загартовування буде лише, якщо робити це регулярно, а не раз на рік. Тим паче людям, які мають проблеми з тиском, нирками та діабетом. При пірнанні в холодну воду взимку йде спазм судин кровоносних, і це може закінчитися дуже погано. Вплоть до того, що людина може навіть мати собі серцевий напад. Крім цього, враховуючи те, що зараз наступили холода, може бути навіть варіанти обмороження. Цьогорічне водохреща минуло під звуки сирени через загрозу ракетних ударів. Нагадаємо також про криваве вогнехреща в історії України. 19 січня 2014 року протистояння на Грушевського у Києві перетворилися на справжні бої. В ході Революції Гідності активісти гучно відреагували на прийняття напередодні законів про диктатуру тодішньою владою. Під обстріл з боку силовиків гумовими кулями, світлошумовими гранатами і снарядами зі сльозоточивим газом потрапили мітингарі. За офіційними даними, по медичну допомогу того вечора звернулося 24 постраждалих, трьох ушпиталили. Вогнехреще тривало до 22 січня, а до повалення режиму Януковича залишився місяць. Перемогли ворогів тоді, переможемо й зараз. Аліна Домбковська, Правда тут, Львів.